Протягом жовтня у мережі поширювали інформацію, нібито турецька компанія «Байкар» відмовилася від будівництва заводу в Україні. Однак ні представники «Байкар», ні представники України не повідомляли таку новину. Найраніша згадка про цю новину у дописі від 25 жовтня телеграм-каналу «Резидент». Автори каналу не використовують відкриті джерела, а натомість кажуть про «наше джерело в офісі президента». СБУ вже неодноразово повідомляла, що цей телеграм-канал працює з російськими спецслужбами та регулярно поширює дезінформацію про Україну. Ще російська пропаганда поширює інформацію, нібито якби у виборах президента України брав участь Олександр Лукашенко, він би переміг із результатом 60-70%. Про це нібито свідчать всі соцопитування українців до 24 лютого 2022 року. Однак самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко не мав високого рівня підтримки в українському суспільстві до 24 лютого. Ба більше, в Україні не проводили соцопитувань стосовно його гіпотетичної участі в українських президентських виборах. Ще в мережі поширюють інформацію, нібито Захід готує інших претендентів на роль президента України, бо рівень підтримки Зеленського падає. Насправді українці навіть більше довіряють президенту України. За результатами соціологічного опитування групи «Рейтинг», станом на жовтень 2022 року рівень задоволеності Зеленським складає 84%. Це найвищий показник за всі роки його президентства. Безпідставними також є заяви щодо тиску Заходу на український політик. Дякую.